Столичний локдаун. Київ впроваджує жорсткий тритижневий карантин. Росія на Донбасі – сторона конфлікту, а не посередник. Санкції триватимуть. Заява голів МЗС країн G7. Дипломатична війна між США та РФ. Санкції, ембарго та скандальні інтерв'ю. Про актуальні та важливі теми дня, що минає, розкажемо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Нинішня хвиля коронавірусу триватиме в Україні щонайменше до кінця квітня. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, до загальнонаціонального локдауну не дійде, якщо повноцінно дотримуватися чинних карантинних обмежень. 15 053 нових випадки інфікування ковідом зафіксували в Україні минулої доби. Це найбільше від початку року. 267 людей померли. Високим залишається і показник госпіталізації. На лікарняних ліжках опинилися майже 4,5 тисячі недужих. Найбільша кількість заражень на Житомирщині. Далі йдуть Львівщина та Київ. І от, власне, у Києві запровадили жорсткий карантин. Він почне діяти у ніч проти суботи. Про це повідомив столичний міський голова Віталій Кличко. За його словами, обмеження триватимуть 3 тижні до 9 квітня. Що і як працюватиме та які ще міста впровадять локдаун, знає Олександр Васильченко. Київ, а відсьогодні і Львів, закривають на суворий карантин. Жорсткі обмеження у столиці запроваджують із 20 березня. Таке рішення сьогодні ухвалила комісія з надзвичайних ситуацій міста. Уже від суботи у Києві повністю будуть зачинені заклади культури – це кіно, театри, музеї та концертні зали. Укотре на замку і торговельно-розважальні центри. Виняток – продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці, відділи побутової хімії та особистої гігієни. Обмежує київська влада і відвідини церкви та інших релігійних установ. На час локдауну доведеться перенести і проведення масових заходів – спортивних, культурних, рекламних та інших. А змагання, в тому числі і міжнародні, знову проводитимуть без глядачів. Ці обмеження ми запроваджуємо на 3 тижні до 9 квітня включно. Я закликаю всіх поставитись свідомо та відповідально до ситуації та дотримання обмежень, які будуть запроваджені. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи, щоб наражати на безпеку життя людей. Остаточно душити малий і середній бізнес локдауном у столиці не стали. Кафе, ресторани, ядки працюватимуть тільки на винос. АЗС із дотриманням суворих обмежень і без роботи фудкортів. Перукарні і салони краси не зачинятимуть, але потрапити туди можна буде винятково за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів та спортивних залів. Усі бюджетні підприємства і організації переводять на дистанційну роботу. Така ж вимога і до приватного бізнесу, окрім підприємств критичної структури. Громадський транспорт працюватиме без змін. Залишається масковий режим, а заповненість місць має становити 50%. Весняні канікули для школярів не продовжать, але навчатися знову доведеться дистанційно. Без змін працюватимуть лише дитячі садочки, принаймні поки що. Олександр Васильченко, новини, телеканал «Інтер». От Буковина в червоній зоні вже 3-й тиждень. Утім, як це часто буває, жорстких правил дотримуються не всі. Тож правоохоронцям доводиться посилювати контроль. Докладніше мої колеги. Ресторани, кафе, спортзали та непродовольчі магазини в Чернівцях зачинені від 1 березня. Щоправда, часто лише на папері. Щодня правоохоронці виявляють заклади, які не дотримуються карантинних обмежень. І навіть чергують поблизу злісних порушників. Якщо, наприклад, там є значне скупчення громадян, тривають або власне автомобіля, або чутно, як гучно грає музика, ми вже відповідно якимось чином вже дотримуємося, чекаємо, коли відповідно без рішення суду ми не маємо права зайти в вказаний заклад і вірватися, да, але якщо він зачинений на тому, дочікуємося, коли вже відти будуть відповідно виходити громадяни. Вирушаємо в рейд Чернівцями і ми. Більшість закладів харчування зачинені. Деякі працюють на винос. Біля популярних кафе чи ресторанів зустрічаємо поліцію, але спілкуватися на камеру ті відмовляються. Ми зараз виконуємо службові обов'язки, а саме за дотриманням громадського порядку, в тому числі і недопущення
порушення вимог карантину. В одному з ресторанів у центрі міста помічаємо увімкнене світло. Двері замкнені, однак за кілька хвилин їх відчиняють, щоб видати замовлення. Працюємо безпосередньо на доставочку. Тобто в нашому закладі ніхто не відпочиває. Ми, як ви бачите, самі людей всередину не запускаємо, тому що розуміємо, яка ситуація. А щоб ми пересвідчились у сказаному, дозволяють увійти. У закладі, окрім адміністратора, лише двоє кухарів. Відвідувачів немає, але насторожує, що частина вікон у сусідній вхід заклеєні темною плівкою. Деякі роботи там відбуваються, ремонт на період карантину. Ми хочемо деякі оновлення зробити, надіємося, що скоро відкриємося. Закладів харчування, що приймають відвідувачів, ані ми, ані правоохоронці не виявили. Водночас, попри заборону, працювала одна з дитячих танцювальних шкіл. Порушення зафіксували інспектори Держпродспоживслужби, а всього за добу на Чернівеччині перевірили роботу більше як 200 закладів. Це превентивний шлях, він без протоколів, без якихось таких юридичних речей, але він дієвий. Гучних підпільних банкетів та вечірок на Буковині, ймовірно, поменшає. Проте не тільки через штрафи та обмеження, а тому, що розпочався Великий піст. Тарас Пилипець, Іван Сірецький, Ігор Іга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Через пандемію коронавірусу учнів 4-х та 9-х класів звільнили від проходження державної підсумкової атестації. Про це повідомили у Міносвіти. Тож цього року ті, хто завершує здобуття початкової та базової загальної середньої освіти, ДПА не складатимуть. В їхніх табелях буде написано «звільнені». Київська поліція викрала шахраїв, які продавали підробні довідки про негативний тест на COVID-19. До протиправної діяльності були причетні працівники приватної лабораторії та житель столиці. Він розповсюджував фальшивки. Такі сертифікати переважно продавали тим, хто їде за кордон. Крім того, на вимогу клієнтів спритники переробляли позитивні тести на негативні. Вартість послуги становила від 1 до майже 2000 гривень. Усього за місяць ділків встигли продати довідок приблизно на 150 тисяч. Далі до подій на Східному фронті. Там за добу зафіксовано 9 ворожих обстрілів. Біля Південного загинув український солдат. Російські окупанти били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Збільшив ворог кількість вогневих атак на Луганщині, зокрема поблизу Калинівки та Луганського. На Донеччині окупанти обстрілювали позиції біля Пісків та Гнутового. Із передової Руслан Смещук. Луганська область. Передові позиції в районі окупованого Первомайська. Останні два тижні російські найманці періодично накривають українських солдатів вогнем із крупнокаліберної зброї, незважаючи на близькість мирних жителів. Стояла красна позиція. В 5 утра почали прицільно бити вогнем по ребятам. Причому почали бити інтенсивно. Це не так, що буває, там прилетить одна-дві міни. У Сергія доволі незвичний позивний – «Сєпар», розповідає хлопець із усмішкою. Тому що сам місцевий з Підгорлівки воює за Україну вже 5-й рік. Сам я з Донецької області, з міста Торецька. В Збройних силах 16-го року пішов по одній простій причині. Тому що з 14-го року були всі ці заварушки в моєму місті. Прийшли ці товариші, яких ніхто туди не звав. Наділи дуже багато плохих справ. Що ж до позивного, хлопець міг би його змінити, якби захотів, але не міняє. Пояснює, так навіть прикольно, бо заплутає бойовиків, коли ті роблять радіоперехоплення з наших позицій. Происхождение моего позивного, потому что сам учился в Орловке, так как город рядом расположен, учился в техникуме. И вот поэтому понеслось, как до 16-го года. Ну и вот, в основном то же самое, что как-то с ребятами был, была... Западна Україна в основному. У нас було чоловік 10 всього лише там з Донецької області, це русскоговорящі. Взагалі зараз у кожному підрозділі на передовій значна кількість вояків місцеві. Їх поважають і цінують побратими, адже вихідці з Донбасу воюють дуже запекло. В нашому підрозділі багато хлопців із Лисичанська, і з Рубіжної, і Щастя, і там, і з Бахмута, тобто з Донецької, з Луганської хлопців. Багато місцевих, які розуміють, що ніхто крім них. Ніхто крім них там. Не... Якщо не вони, то ніхто інший цю землю теж не звільнить від російських окупантів. Що ж до загальної ситуації, найгарячіше було на Світлодарській дузі та під Донецьком. Там активізувалися російські снайпери. По даним, вроді як заїхали російські снайпери, тому більш осторожно працюють по
по нашим больничкам дуже часто. Ну, провіряють, как бы, смотрим ми, не смотрим. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». 882 рази порушили режим припинення вогню російські окупанти на Донбасі від початку перемир'я, тобто від 27 липня минулого року. 16 українських військовиків загинули, 69 були поранені. Про це поінформував представник української делегації в ОБСЄ під час засідання форуму з безпекового співробітництва. За офіційними даними, майже 10 атак найманців чинили із забороненої зброї, артилерії та важких мінометів. 8 разів окупанти обстрілювали житлові квартали. Головним завданням ворога залишається провокування українських армійців на вогонь у відповідь, аби звинуватити Київ у зриві перемир'я, йдеться в заяві. Терористів на Донбасі підтримує Росія, нагадують посли країн Великої Сімки. У спільній заяві, яку оприлюднило МЗС, наголошують, Росія не посередник, а сторона конфлікту, тому має дотримуватися Мінських угод. Поки Федерація не припинить дестабілізувати ситуацію на сході України, санкції проти неї триватимуть. До того ж, Москва порушила міжнародне право, не лише окупувавши частину Донбасу, а й анексувавши Крим. На окупованому півострові країна-агресор порушує права людини, зокрема кримських татар. Спроби Москви узаконити анексію держави Заходу не визнають. Посилити санкції проти Росії закликав міжнародну спільноту президент Литви Гітанас Науседа. Про це він заявив за підсумками зустрічі з Володимиром Зеленським у Києві. Литовський лідер наголосив, Кремль не робить спроб закінчити війну на Донбасі. Примусити Москву до цього, на переконання Гітанаса Науседи, можуть антиросійські санкції демократичних держав. Також литовський президент підтримав євроатлантичні прагнення Києва і пообіцяв сприяти просуванню українських національних інтересів у Європі. Зростання провокацій та спроб зірвати перемир'я, відсутність прогресу, на жаль, гальмування прогресу реалізації Мінських угод з боку Російської Федерації. Це доводить необхідність більш рішучої реакції міжнародної спільноти та на цю поведінку. Ми бачимо агресію Росії проти України та збільшення кількості порушень. Литва завжди підтримувала і підтримуватиме спроби України боротися з нападником. Я окремо звертаюся до українських військових, які демонструють неабияку сміливість. Ваша звитяга – це любов до своєї батьківщини, і ваша мужність нас надихає. Ми з вами. Слава Україні! Відповідальність за становище з водою в Криму несе країна-окупант. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. За його словами, нестача води може підштовхнути Росію до воєнної операції на півдні України. Нагадаю, раніше пан Кравчук не відкидав поновлення водопостачання у Крим в разі гуманітарної катастрофи. Нині становище із запасами прісної води на окупованому півострові критичне. Пересохли 2 водосховища і ще майже 10 сильно обміліли. У суді ЄС хочуть ухвалити рішення, яке обмежує прокачування газу в обхід України. Про це пише «Європейська правда». Йдеться про газогін «Опал» – сухопутне продовження Північного потоку в Німеччині. 2019-го суд скасував дозвіл російському «Газпрому» прокачувати більше палива газогоном. Цього вимагала Польща, посилаючись на необхідність диверсифікації поставок. Німеччина оскаржила рішення, але й нині генеральний адвокат у справі рекомендує судді залишити заборону чинною. Найбільша криза відносин взаємині Вашингтона і Москви зараз на найнижчій точці. Російського посла Москва відкликає, кажуть, для консультації. А нова адміністрація Сполучених Штатів готова вдарити по Кремлю ще й додатковими санкціями. Про наймасштабніший для адміністрації Байдена міжнародний конфлікт та про його наслідки розкаже Дмитро Анопченко. Все почалося з інтерв'ю президента Байдена телеканалу ABC, яке, в принципі, не обіцяло сенсації. Ви ж знаєте Володимира Путіна? Думаєте, він вбивця? Угу, я так думаю. А яку ціну він має заплатити? Він заплатить свою ціну.
Цих висловлювань виявилося достатньо, щоб провідні світові ЗМІ просто вибухнули гучними заголовками. Байден сказав, що вважає Путіна кілером. Президент називає президента Росії, вважає його вбивцею. Наймовірніше, за цими словами, не було якогось зовнішньополітичного підтексту або продуманого плану. Байден просто сказав, що думає. Але це зараз максимально загострило взаємини Вашингтона і Москви. У Росії кажуть про істерику. Путін у відповідь побажав Байдену здоров'я, вочевидь натякнувши на вік американського президента. Російського амбасадора в США викликають до Москви. Поки що для консультацій, гірше в дипломатії може бути тільки взагалі посла відкликати або зовсім розірвати дипломатичні відносини. За словесною баталією, тепер підуть ще й санкції, оскільки американська розвідка вважає, що особисто Путін був натхненником брудної інформаційної кампанії проти Байдена і демократів. Телекомпанія CNN отримала з джерел у Білому домі перші подробиці. Додаткові санкції ведуть і проти Росії, і проти людей, близьких до Путіна. Американські високопосадовці натякнули моїм колегам, що запровадять їх вже наступного тижня. Ми вже бачили санкції через отруєння Навального. Знаємо, що в США є практика не вводити обмеження особисто проти лідерів іноземних держав. Тож припущу, що це не будуть заходи покарання, спрямовані особисто проти Путіна, але опосередковано він теж заплатить свою ціну. І все це може бути свідченням кардинальних змін у підходах Вашингтона до відносин з Москвою. Це не таємниця. Частина команди президента Байдена переконувала його не розривати відносини з Росією остаточно, а зберегти стратегічний діалог в тих питаннях, які є в національних інтересах Сполучених Штатів. Зокрема, щодо Сирії, КНДР, щодо Афганістану, ну і врешті-решт щодо України. Навіть розглядали варіант приєднатися до Нормандської четвірки і напряму взяти участь в переговорах щодо Донбасу. Але останнє інтерв'ю ABC, навмисно чи ні, стало переламним моментом. І реалізація цього плану, цієї стратегії, не скажу, щоб тепер неможливо, але буде надзвичайно складною. А от чи дійде до повного припинення діалогу і навіть до нової холодної війни, про що вже почали говорити політологи, остаточно стане зрозуміло наступного тижня, коли будуть оприлюднені чергові чорні списки. І стане видно, наскільки жорсткими є нові антиросійські санкції. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Офіційно та обов'язково Євросоюз, попри спротив деяких країн-членів, остаточно затвердив паспорти вакцинації. Їх називають цифрові зелені сертифікати. Тепер мати такий на території ЄС обов'язково. На які компроміси пішли та коли і для кого відкриють кордони, розкаже Олена Абрамович. Брюссель узяв курс на відкриття кордонів. У Єврокомісії остаточно затвердили документи, з яким можна буде подорожувати. Зараз, щоб виїхати за межі Бельгії, потрібно підтвердити важливість поїздки низкою документів. Та за кілька місяців достатньо буде цифрового зеленого сертифіката. Яка функція цього сертифіката? По-перше, він має показувати, чи була людина щеплена або нещодавно отримала негативний тест, чи вилікувалася від ковід та має антитіла. По-друге, гарантуватиме, що мінімальний набір даних, які він міститиме, взаємно визнаватимуть у кожній країні членові. Сертифікат буде доступним і в паперовому, і в цифровому форматах. Обидва із QR-кодом, з яким можна буде бачити три речі. Інформацію про імунізацію, дата, місце і вакцина, якою робили щеплення, а також кількість доз. Друге – тест або на антитіла, або ж ПЦР. Третє – дані про одужання від коронавірусу за останні 6 місяців. Саме два останні пункти і роблять документ недискримінаційним, наголосили в Єврокомісії. Бо напередодні Всесвітня організація охорони здоров'я вкотре закликала не впроваджувати паспорти вакцинації. Зараз ми маємо справу з надзвичайно несправедливою ситуацією у світі, де ймовірність того, що ви отримаєте вакцину, дуже залежить від країни, в якій ви живете. І дуже пов'язана з рівнем багатства та впливу, який ви чи ваш уряд має на світові ринки. До останнього не погоджувалися на паспорти вакцинації уряди Бельгії та Франції. У той час, як для Іспанії, Греції, Португалії, проблема закритих кордонів стала питанням виживання. Компроміс знайшли у формулюванні. Країни домовилися, що слово «паспорт» більше ніхто не вживатиме. Це довідка і крапка. Доступною вона має бути до літа. Літо розпочинається 1 червня, і ми маємо іншу дату – 17 травня. Це день, коли наші британські друзі повинні відновити міжнародні подорожі. На мою думку, це ті часові рамки, на які нам слід націлитися. Тепер
держави-члени мають терміново організувати процес розробки, друку і техніки для розпізнавання нових довідок. До речі, обов'язок країн визнавати ті вакцини, які затвердила Європейська медична агенція. Що ж стосується усіх інших, російської чи китайської, якими, до прикладу, користується Угорщина, тут кожен матиме право вирішувати самостійно, визнавати їх чи ні. Країни-члени, їх небагато, які застосовують незатверджені Європейською медичною агенцією вакцини і хочуть внести ці препарати в довідку, зможуть зробити це за умови згоди країни, куди їде подорожанин. В іншому разі завжди є можливість скористатися двома іншими опціями – це результати тесту або ж одужання від ковіду. Що ж стосується третіх країн, тобто тих, які не входять до ЄС, то для них про відновлення подорожей наразі не йдеться. Хоча в Єврокомісії запевнили, це має бути наступним кроком. І найлегше це буде узгодити з тими країнами, які використовують сертифіковані в ЄС вакцини. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія – абсолютний рекордсмен з імунізації у Старому світі. Першу дозу протиковідної ін'єкції там отримало вже понад 25 мільйонів людей. Це разючий контраст із ситуацією в Євросоюзі. Тож, чому Брюссель звинувачує Лондон у повільному вакцинуванні європейців, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. 100 днів тому у Великій Британії від коронавірусу вакцинували першу жительку. Весь світ спостерігав за щепленням 90-річної Маргарет Кінан. Наразі в країні використовують два препарати – Pfizer і AstraZeneca. Станом на сьогодні першу дозу отримали понад 25 мільйонів людей. Це майже 40% усього населення. Із великим відривом – це найкращий показник у Європі, де вакцинували 10% жителів, а то й менше. Кількість смертей від ковіду в цій країні, на щастя, зменшується так швидко, що тільки за минулий тиждень знову на третину. І у ці хвилини вакцина рятує тисячі життів країни. На тлі успіхів британців імунізація в ЄС видається дуже млявою. Там не поспішали затвердити препарати і одразу зіткнулися із затримками в постачанні. А зараз ситуацію погіршує тимчасове припинення щеплень AstraZeneca. Для виправлення плачевної ситуації Брюссель закликає сусідів ділитися своїми дозами. Інакше ЄС просто блокуватиме експорт вакцин. Ця погроза адресована насамперед Великій Британії. Мені складно пояснити нашим громадянам, чому вакцини, виготовлені в ЄС, йдуть у інші країни, які теж їх виготовляють, але нічого не відправляють назад до ЄС. Ми закликаємо до відкритості, хочемо взаємності, бачити потік препаратів у обидва напрямки. Ми опинилися перед обличчям найгіршої кризи століття, тому готові застосувати будь-які інструменти. AstraZeneca наразі виготовляють і на європейських заводах, і на британських. І Лондон справді не експортує виготовленого вдома препарату. Використовують одразу ж. Натомість Велика Британія отримує мільйони доз із заводів, розташованих у ЄС та Індії. Але в Лондоні опираються на попередні домовленості щодо постачання вакцин і змінювати підхід не збираються. Лише декілька днів тому ми отримали запевнення, що в ЄС немає жодних планів щодо обмежень законних контрактів на постачання вакцини до Великої Британії. І очікуємо, що обіцянки та юридичні контракти поважатимуться. Чесно кажучи, здивовані, що ми ведемо цю розмову. І Брюсселю варто пояснити свої заяви, бо світ спостерігає. Насправді ж заборона на експорт вакцин у Євросоюзі діє від січня. Націлена вона на багаті країни, зокрема Велику Британію, США, Канаду та Австралію. Але поки що нею скористалися тільки раз, коли Італія за згоди Єврокомісії заблокувала доправлення 250 тисяч доз AstraZeneca до Австралії. І, схоже, це лише початок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати тим часом нарощують виробництво вакцин проти коронавірусу. За даними Департаменту охорони здоров'я, до літа компанії поставлять понад 700 мільйонів доз. Наразі у США зареєстровано три препарати, усі вони ефективні, зокрема і проти мутованих заразніших штамів.
Американська вакцина Johnson & Johnson ефективна проти мутованих штамів коронавірусу, заявили у ВООЗ. Раніше препарат затвердили у США, Канаді та Європейському Союзі. Він дієвий на 85% проти важкої форми хвороби і на 72% проти помірних симптомів. Тестували вакцину серед усіх расових і вікових груп. Препарат однодозовий, а зберігати його можна при середніх температурах – від мінус 20 до плюс 4 градусів за Цельсієм. Щепити Johnson & Johnson від початку березня почали громадян Сполучених Штатів. Два в одному. Японська компанія розробила новітній тест на коронавірус, який для ПЛР-дослідження пацієнт має здати мазок із носоглотки. Але спеціальний набір хімічних реагентів визначає не лише наявність самого збудника, а й його вид – класичний чи мутований. Це важливо, оскільки зараз варіації коронавірусу можна діагностувати лише окремою процедурою – секвенуванням у лабораторії. А така можливість є не в кожній країні. Зокрема, Україна направляє аналізи на діагностику за кордон. За оцінками японських винахідників, на доопрацювання тесту потрібно ще 2 місяці. Потім його масово постачатимуть медикам. Молоді люди на 80% захищені від повторного зараження ковідом, а ось літні – майже удвічі менше. До такого висновку дійшли данські медики. Вони зібрали дані ПЛР-тестів, які торік зробили понад 4 мільйона громадян країни. Порівняли дані першої та другої хвиль. Виявилося, що вдруге частіше хворіли саме ті, кому за 65. Тому, зазначають науковці, карантинні заходи та імунізацію повинні передусім застосовувати саме для цієї групи населення. Коли закінчиться пандемія? Американські науковці із різних центрів пояснюють, кожна країна переживає спалахи по-своєму. Але є три показники, які відстежують учені. Перший – це число шпиталізацій. Як саме вплине вірус на той чи інший організм, передбачити складно. Чим більше пацієнтів зі складною формою, тим більше навантаження на лікарні. Друге – це показник відтворення, тобто скільки людей інфікує одна особа. Що менше, то краще. Нарешті, третя цифра – це відсоток вакцинованих громадян. Перший у світовому рейтингу – Ізраїль. США планують вакцинувати усіх дорослих до літа. Ну і трохи новин не про коронавірус. Найбільшу у Європі наземну вітрову електростанцію побудували у Норвегії. У складі комплексу 277 турбін. Звели їх у гірській місцевості в регіоні Треннен-Лак. Роботи почали ще 2016-го. Електростанція забезпечуватиме потреби щонайменше мільйона домогосподарств. Дрони для збільшення опадів випробують в Об'єднаних Арабських Еміратах. Технологію розробляють науковці Британського університету Рейдінга. Ідея полягає у тому, щоб безпілотники випускали у хмари електричні розряди, які спричинятимуть конденсацію вологи і відтак випадання дощу. Щорічно в Еміратах фіксують лише 100 міліметрів опадів. Це, наприклад, 10-ро менше, ніж в Україні. Нещодавно уряд Об'єднаних Арабських Еміратів інвестував 15 мільйонів доларів у 9 різних проєктів для впливу на погоду. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, рівно о 20-й подробиці не пропустіть. Ми же з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре.